У Мукачеві понад місяць тривала посилена перевірка готелів та хостелів. У липні працівники ДСНС разом з представниками поліції перевірили чимало закладів. У зв'язку з пожежею в готелі, яка в нас сталася зовсім недавно, містом було прийнято перевірити ряд готелів, а саме 20 готелів, на дотримання вимог протипожежних норм. Мукачевським районним управлінням було здійснено 19 перевірок. З 19 перевірок. Рятувальники кажуть, у деякі заклади їх просто не допускали, про що й було складено відповідні акти. В 5 готелях у зв'язку з відсутністю власників або повноважних осіб було складено акти неможливості здійснення перевірок. Решта були 15 готелів було перевірено і виявлено близько 170 порушень в загальному по всіх готелях. Нами було видані акти і приписи власникам цих готелів. По 3 об'єктах було прийнято рішення направити матеріали до суду для подальшого розгляду експлуатації цих будівель. На решта готелів було складені адміністративні штрафи. Наразі всі складені матеріали передано до суду для подальшого прийняття рішення. Найчастіше нам траплялися такі порушення, як в цих іменно готелях, які йдуть на закриття, як відсутність або непрацююча пожежна сигналізація, відсутність системи оповіщення людей про евакуацію, відсутня робота з персоналом та відвідуючими, тобто не проводяться інструктажі, не проводяться інструкції, відсутні первинні засоби пожежогасіння, такі як вогнегасники, не проведена обробка дерев'яних конструкцій горищ, відсутній блискавкозахист. Ось такі от недоліки. Власникам готелів та іншим відповідальним особам потрібно належним чином готуватися до прийому відвідувачів, передусім подбавши про пожежну безпеку.